Журналістську премію імені Віталія Ципіна вперше вручили у Кропивницькому. Її заснували цьогоріч. Нагадаємо, Віталій Ципін – поет-журналіст, який став першим заслуженим журналістом України у сфері телебачення в Кіровоградській області. На премію номінувалися 8 журналістів. Призовий фонд – 10 тисяч гривень. Отримав першу премію кореспондент газети «21 канал» Володимир Поліщук. Зараз ви бачите, як його нагороджують керівники міста. Приємно отримувати нагороди. Удвічі приємніше тому отримувати цю нагороду, тому що я її перший лауреат. Перші мої публікації були в 1979 році, тому з того часу я публікуюся. В свій час, в радянський час, публікувався в багатьох центральних виданнях, вийшло кілька збірок було. Пам'ятаю, як після публікації в літературній газеті покійний Валерій Гончаренко сказав, ну ти брат, ну жартома класик. З 2005 року я працюю в газеті «21 канал». Премія Віталія Ципіна, журналістська міська премія, вперше запроваджена у 2018 році у місті Кропивницькому. Ми щиро розраховуємо, що ця премія підніме престиж журналістської професії, надихне молодих журналістів на те, щоб писати більше про місто, про його історію, про його економіку, про його культуру.